Прийміть щирі вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні я хочу говорити добру новину про те, що Бог іде спасти кожного з нас. І давайте ми з вами згадаємо Мойсея, народ ізраїльський, який був в єгипетському полоні, в єгипетському рабстві. І на основі їхніх переживань, реакції, відношення Бога до всього того, що відбувалося, ми зможемо побачити, як Господь приходить на допомогу людям. Взагалі, декілька слів про Мойсея. Хто такий він? Коли в Єгипті цар єгипетський фараон дав наказ, щоб вбивали всіх новонароджених хлопчиків, так як єгиптяни боялися, що ізраїльтяни розмножаються і вони можуть з'єднатися з їхніми ворогами, то дав наказ фараон забирати всіх новонароджених хлопчиків і кидати їх в річку Ніл. До цього і так життя євреїв в Єгипті було зовсім не солодке, тому що вони були рабами, вони важко працювали, над ними знущалися, і вони мріяли про вільне життя. А коли почали вбивати новонароджених хлопчиків, то жах тільки помножився. Батьки Мойсея бачили, що дитина гарна, і дуже хотіли, щоб Мойсей залишився живим. Але вони не могли довго ховати його. 3 місяці вони ховали його від єгиптян. Але далі вони пішли на такий крок віри. У корзинку поклали дитину Мойсея, і поставила сестра його Маріам біля річки. Донька фараонова знайшла його, і Господь Бог торкнувся серця цієї жінки, і вона захотіла всиновити його і дала йому ім'я Мойсей. Пройшло 40 років, і Мойсей пішов подивитися на життя ізраїльського народу. І серце його боліло від того, в яких скорботах перебували євреї. Він хотів їм допомогти, він вбив одного єгиптянина, який ображав єврея. І змушений був втікати з Єгипту, і він опинився в Іофора, священника Мадіамського, одружився на одній з його дочок. Пройшло 40 років, і Мойсей вже був немолодий, йому було 80. Він пас овечки свого тестя Іофора. І слово Господнє говорить, що одного разу Бог по-особливому проговорив до Мойсея. Я хочу прочитати уривок з Біблії, який записаний у книзі «Вихід», 3 розділі, 6 вірша. «І сказав, це Господь до Мойсея, я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянути на Бога. І промовив Господь, я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його, і я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, що тече молоком та медом». Біблія нам розповідає про те, що Мойсей пас овечок, і він одного разу побачив, як кущ горить, але ж не згорає. І він вирішив вияснити, чому це так відбувається. Коли він підходив до того куща, то Господь промовив до нього. Мойсей, звісно, в певній мірі злякався, але Господь каже, «Я Бог, батька твого». Бог Авраама, я Бог Ісаака і Бог Якова. Мойсей, як і всі євреї, добре знав свою історію. Він знав, з якого він народу. Звичайно, він хотів допомогти своїм побратимам, євреям, але нічого зробити він не міг. Була десь, можливо, надія на Бога.
а можливо вже і надію Мойсей втратив. І ось одного разу Господь промовив до нього: «Я Бог твого батька, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». Мойсей навіть сховав своє обличчя, він боявся споглянути на Бога. Але Господь промовив до нього і каже: «Я справді побачив біду свого народу, я чую його зойк, я пізнав його болі, і я зійшов, щоб визволити його». Далі ми у цьому розділі читаємо про те, що Господь посилає Мойсея в Єгипет. Мойсей відмовлявся спочатку, але Господь стояв на своєму, переконував його, казав, що Бог проявить велику славу над єгиптянами і виведе сильною, могутньою рукою свій народ з єгипетського полону. Так і відбулося. Здавалося б, що може зробити старенький дід проти великої такої імперії, проти великого царства? Але коли Господь Бог стоїть за якоюсь людиною, то всі перешкоди, всі труднощі Бог дасть сили подолати, пройти. Тому що у Бога влада над всім, що відбувається на цій землі. Я хочу увагу вашу звернути ось на що. Господь промовляє до Мойсея і каже: «Я справді бачив біду свого народу». Богові не все одно було, як почувають себе євреї в Єгипті. І Бог знав їхню біду. Бог бачив їхні обставини. Слово Боже нас навчає, що Господь любить абсолютно всіх людей. І все про всіх Він знає. Тому що ми Його творіння, ми створені за образом та подобою Божою. Часто нам видається так, ми можемо думати, і диявол посилає нам такі думки, що Богові ми не потрібні, Бог на нас не звертає увагу, Бог взагалі нас не знає. Але Біблія каже нам, що Бог любить всіх людей, Він знає наші обставини, наші проблеми. Господь казав до Мойсея: «Я почув зойк народу». Зойк – це несамовитий крик. В російському прикладі стоїть слово «вопль». Люди не просто молилися, вони не просто плакали. В них був такий вопль, біль сердечна. Вони кричали до Бога: «Господи, допоможи нам». І прийшов час, Бог вирішив визволити і визволив їх з єгипетського рабства. Сьогодні чимало людей знаходяться в рабстві. Здавалося б, 21 століття, про яке рабство може йти мова. Але ж чимало людей знаходяться в рабстві гріха, в рабстві страху, в рабстві тих чи інших залежностей, звичок недобрих, в рабстві демонів. У мене служіння таке пасторське, я спілкуюся з різними людьми. Мені телефонують, приходять на консультацію. І сьогодні так багато людей, які мають сердечні болі, в яких дуже великі проблеми. І Бог кожній людині готовий і хоче допомогти. Бог хоче звільнити від страждань. Бог хоче зцілювати людей від фізичних хвороб. Бог хоче зцілювати глибокі душевні рани. Бог хоче змінювати обставини. Далеко не все те, що відбувається в житті людей, є від Бога. Люди часто говорять: «На все воля Божа». Але по великому рахунку, не на все те, що відбувається, є воля Господня. Бог може зло повернути нам в добро. Бог може змінити обставини чи використати ту чи іншу ситуацію, в якій ми опинилися. Але ж не треба думати, що все те, що відбувається в житті людей, воно трапляється по волі Божій. Коли людина крокує за Богом, коли людина, згідно Слова Божого, приймає рішення, живе,
підкоряючись Слову Божому і голосу Божому, тоді воля Божа здійснюється в житті тієї людини. Але багато проблем, які є в різних людей, це наслідок непослуху, це наслідок непокори Богові. Гордість, яка часто проявляється в житті людей, може приводити до проблем, до біди. Через гордість і сім'ї, і долі ламаються. Але Бог хоче зцілити, звільнити і допомогти. І Господь чує наші молитви, коли ми кличемо до Нього. І Бог знає наші болі. Господь до Мойсея казав, що «я пізнав болі його». Що означає ця фраза, цей вислів «я пізнав болі його»? Ну, для прикладу, можна чути про те, що хтось захворів на рак. Але люди, які не зіштовхнулися з цією проблемою в своєму житті чи в своїй сім'ї, не можуть до кінця зрозуміти людину хвору на рак. Ми чуємо про жахи, які відбуваються на війні, наприклад, в Донбасі чи в інших країнах. Ми можемо чути про голод чи читати про голод в книжках, дивитися в фільмах, в програмах. Але якщо ми не були на місці тих чи інших людей, якщо ми не пережили тих чи інших проблем, то ми не можемо навіть до кінця зрозуміти. Ми намагаємося зрозуміти. Але ж до кінця можемо зрозуміти тільки тоді, коли ми будемо на місці тих людей. Але Господь Бог говорить до Мойсея, що «я знаю їхні болі, я знаю їхні страждання». І пізнати чи знати – це означає пропустити через свій досвід, через своє серце. І є велика різниця в тому, просто почути про біду і бути учасником чи пережити ті чи інші трудності. І Господь Бог розуміє абсолютно всі наші болі і всі наші проблеми. Одного разу в моєму житті були досить складні обставини і були люди, які багато зла мені робили. І мені на серці було дуже і дуже боляче. Я молився, казав: «Господи, допоможи, зміни ситуацію, дай мені сили пройти цей період в житті». І одного разу Господь Святим Духом мені промовив: «Твої почуття – це мої почуття». І ці слова так підбадьорили мене, надихнули. Я згадав, що Господь розуміє мене. І я хочу сказати всім вам, що ваші болі – це Божі болі. Ваші переживання, хвилювання – це Господні хвилювання. Ваші трудності – це Божі трудності. Він розуміє вас краще, ніж ваші близькі. І Бог хоче допомогти вам у ваших проблемах. І Господь не просто дивився на єврейський народ і співчував їм, але Господь робив певні кроки, щоб їх звільнити. І Бог знайшов Мойсея. Чому Мойсея, а не якогось молодого сильного лідера? Тому що Мойсея готував Господь досить довго. Бог змінював його серце, і Бог хотів мати такого посланця, який буде повністю покладатися на Бога. І Мойсей внутрішньо був дуже сильною людиною, дуже мудрий і сильний керівник в ізраїльському народі і посланець Господа Бога. І Господь промовляє до Мойсея і каже: «Я зійшов, щоб визволити народ ізраїльський з єгипетської руки». І далі Господь йому каже: «А тепер іди ж, я пошлю тебе до фараона і виведи з Єгипту мій народ синів Ізраїлевих». Бог посилає Мойсея, давши йому чіткі вказівки, що казати, що робити. Мойсей зробив чимало чудес перед очима фараона і його оточення, перед народом ізраїльським. Бог прославився.
Бог доказав, що всі єгипетські боги – це просто обман, це просто ідоли, які немічні, і нічого не можуть вони зробити. І що Бог, в якого вірили ізраїльтяни, є дійсно Богом над богами. І так само, як Мойсей був посланий до євреїв, щоб вивести їх з єгипетського рабства, Господь посилає Ісуса Христа на цю землю, щоб Він спас людей теж від рабства гріха, від прокляття, від жахливої участі після земного життя. Тому що Біблія говорить нам, що є Царство Небесне для одних і пекло для інших людей. І всі люди через свої гріхи повинні були потрапити у пекло, тому що всі винні і засуджені перед обличчям Господнім. Але прийшов Спаситель до нас, Христос. І Христу не все одно, як ми живемо, які в нас проблеми чи переживання. Христу не все одно, де ми будемо в вічності. І Він так полюбив кожну людину, що віддав своє життя для того, щоб кожний, хто повірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус взяв на себе гріхи, прокляття, покарання, сором. Взяв на себе все зло, яке зробили люди. Він постраждав за все це. Але в третій день воскрес. І сьогодні ніхто не може прийти до Отця Небесного, ніхто не може спастися, як тільки через Ісуса Христа. Інших шляхів просто не існує. І Христос кличе сьогодні всіх людей до себе, говорячи: «Прийдіть до мене всі». Бог сьогодні також посилає людей, своїх людей, своїх посланників до різних народів з доброю новиною, з новиною про спасіння, про оправдання, про вічне життя. Я дуже радію з того, що Бог свій час знайшов мене, покликав до служіння. І озираючись на 20, вже навіть 21 рік свого служіння Богові, я бачу, як Господь мене посилав до різних людей. Обставини так складалися, що я з кимось перетинався. Бог давав можливості робити добро, звіщати про Нього, молитися за людей, за звільнення, за зцілення і так далі. І були різні люди. Одні приймали добру новину від Бога, інші люди відкидали. Але дуже тішить мене те, що чимало людей прийняли Христа, отримали спасіння. Частина з них вже не живуть на цій землі. Прийшов час, вони відійшли в вічність. Але всі ті, хто прийняв Слово Боже, всі ті, хто прийняв добру новину про Христа, хто увірував, хто щиро розкаявся у своїх гріхах, сьогодні з Богом на небесах. Вони щасливі, вони мають благословіння, тому що не відкинули Слово Христове, не відкинули те спасіння, яке Ісус приніс для них. І я хочу сказати всім вам ще раз і ще раз, що Бог бажає кожному з нас тільки добра. Він хоче звільнити від всякого рабства, від страху, від сумнівів. Бог хоче звільнити від залежностей. Бог хоче простити гріхи кожній людині. Бог хоче змінювати обставини. Бог хоче втручатися в життя наше, щоб допомагати. А найголовніше, Він хоче дати вічне життя. І для цього нам потрібно відкрити своє серце для Бога, шукати Його, наближатися до Нього. І ми будемо мати благословіння і спасіння, яке Господь дарує нам. Божих вам благословінь!